Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», Марина Данилюк Єрмолаєва. І наші глядачі просили окремо прокоментувати оцей вкид про ймовірне позбавлення громадянства кількох осіб указом президента, а саме мова йде про Ігоря Коломойського, про Геннадія Корбана, про Вадима Рабіновича і такого ноунейма зі «Слуг народу», якого звати Ігор Васильківський. Останній знаменитий тим, одним лише фактом, фігурувало це у ЗМІ певний час назад, що він задекларував дуже дорогу шубу своєї дружини вартістю понад 1 мільйон гривень. Ну, це, власне, і все, чим ця людина знаменита. Ну, а тепер давайте відкладемо у бік певні симпатії і антипатії до згаданих осіб і почитаємо, що нам говорить Конституція України, якраз про громадянство, хто його може отримувати і як його можна позбавити. Так от, стаття 25 Конституції дуже чітко нам каже про таке, навіть зацитую її. Громадянин України не може бути позбавлений громадянства і права на громадянство. Громадянин України не може бути вигнаний за межі України або виданий іншій державі. Україна гарантує піклування та захист своїм громадянам, які перебувають за її межами. Тобто, головний документ, а Конституція – це головний документ України, дуже чітко каже, що не можна просто так забирати громадянство у громадян України. І навіть якщо ми згадуємо Ігоря Валерійовича Коломойського, я думаю, що не так багато симпатиків цієї персони у нашій державі, але тим не менше позбавляти його громадянства навіть не можна, якби, наприклад, умовно Сполучені Штати Америки попросили його видати та і закрити питання, яке тягнеться вже не один рік про видачу Ігоря Коломойського саме правоохоронним органам Сполучених Штатів Америки, нашому головному стратегічному партнеру. Але давайте розберемося, для чого була ця запущена тема із відбиранням громадянства. Ну, перше, що напрошується, що оця кліка Андрій Єрмак і Олег Татаров зовсім уже потеряли, як то кажуть, берега, і вирішили перевірити, як суспільство відреагує на отакий прямий безпреділ. На фактично пряме і таке дуже серйозне порушення Конституції України. Тому що оці укази, про які йдемо в численних телеграмах, і вже написали про цю новину, про ймовірне позбавлення громадянства України оцих кількох названих осіб, вже пішла в поважні ЗМІ. І насправді, коли можна було почути критику суспільства, ці особи могли сказати: «Ой, так ми ж взагалі нічого не хотіли, всім так здалося», і не показувати, що там було підписано насправді указом президента. Далі, я бачу дуже чітко кілька причин, чому Офіс президента України вирішив зробити такий вкид про позбавлення громадянства ряду персонажів. Ну, по-перше, сам Володимир Зеленський і його найближче оточення, той же самий Андрій Єрмак і вся ця прислуга медійна, яка там бігає до фейгіних, вона дуже чітко відчуває, що це таке замилування, зачарування Володимиром Зеленським, оцей весь фльор видатного лідера сучасності, який він здобув у лютому, лише тому, що не втік із країни, лишився виконувати свої прямі обов'язки по Конституції. І фактично 2 місяці поспіль потім виступав фронтменом, кожен день звертався до урядів іноземних держав з проханням допомогти Україні відбити російську агресію, вони вже більше не працюють. Як і не працює сама відмазка, якою оперують прихильники Володимира Зеленського, що він же ж не втік. Ну, вибачте мене, але із України, попри військову агресію, попри небезпеку, не втекли мільйони українських громадян. І навіть того, лишилися працювати у дуже небезпечному прифронтовому місті, наприклад, Миколаїв, лишилися працювати в місті Харків, яке кожен день потерпає від обстрілів. Працюють люди в Одесі. Скрізь, де це можна, люди лишаються, працюють і дбають про економіку України. Більше того, уже кілька мільйонів українських громадян, які провели кілька місяців за кордоном, в тому числі і з дітьми, повертаються додому в ті ж самі вже згадані міста. І в Харків, і ближче до Миколаєва, і в Одесу. Тому говорити, що хтось там молодець, бо не втік, це абсолютно нісенітниця. І більше того, всі люди повертаються, люди починають працювати, повертаються до своїх бізнесів, попри те, що, скажімо так,
грубо. Ситуація загалом в Україні, ну, не сказати, що сильно там покращилась і стала більш безпечною, що можна сказати дуже чітко після прикладів Вінниці і Харкова. Так от, на мою думку, в Офісі Президента України зараз дуже гарячково шукають такі гарні популістичні кроки, які б дали змогу знову говорити, що Володимир Олександрович – большой молодець. Не тільки не втікає, бореться як з олігархами, що він такий справедливий і крутий. Причина друга, і в Офісі Президента України це дуже чітко розуміють, ось чим, власне, пов'язано таке швидке посилення позиції Єрмака і Татарова, що після закінчення війни їм повна срака дупа. Тому зараз дуже активно всі ці особи намагаються випиляти такі, знаєте, навіть маленькі зародки української опозиції. Ви вже побачили, як активно випилюють із медіапростору, не пускають за кордон зустрічатися з потенційними іноземними інвесторами мерів постраждалих міст. Мова йде про мера Миколаєва Сінкевича, мова йде про мера Чернігова Трашенка. Я вже не говорю про мерів більш малих, але дуже крутих міст, як місто Тростянець і місто Охтир. Зник фактично з медіапростору харизматичний регіональний лідер Віталій Кім. І зараз, очевидно, Офіс Президента України вирішив взятися ще і за згаданого вище Геннадія Корбана. Тому що Геннадій Корбан очолює штаб протидії військовій агресії по Дніпропетровщині. І, скажімо так, після того, коли Вікторія Спарц, американська конгресвумен, дуже чітко задала питання, що роблять біля Зеленського оці особи Єрмак і Татаров, після того, коли Вікторія Спарц відвідала місто Дніпро наприкінці травня, після того, коли Вікторія Спарц пообіймалась там на фото із мером Дніпра Борисом Філатовим, Офіс Президента України вирішив підсунути таку свиню дніпропетровцям і показати, хто тут хазяїн. І таким чином збивати потенційну опозицію, яка може зародитися в цьому регіоні. Некрасива історія, хто там, який мер і очільник, будемо розбиратися потім, але виглядає це дуже огидно. Тому що фактично зараз Володимир Зеленський і його оточення намагаються посіяти розбрат у прифронтовій і дуже важливій стратегічній області, яка, скажімо так, взяла на себе численну логістику прифронтового регіону. Третє. Цілком можливо, що це ще і спроба вивести з-під закону про олігархів Ігоря Валерійовича Коломойського, тому що, мовляв, він не громадянин і, відповідно, не попадає під дію законів про олігархів. Ну і, наприклад, можна не продавати, чи там не закривати, чи якось там реорганізовувати 1+1. Ми це дуже чітко побачили на прикладі Ахметова, який все-таки позбавився своїх медійних активів. Він вже, люди, які працювали раніше на його каналах, пишуть всі заяви на звільнення. А от Ігор Коломойський – це у нас священна корова, тому що всі ми розуміємо, що плюси – це головний актив медійний для того, щоб Володимир Зеленський мав змогу переобратися на другий термін із усіма цими Єрмаками і Татаропами. Четверта причина. Очевидно, що у Зеленського намагаються обкатати якусь таку нову схему боротьби із неугодними. І тут Офісу Президента України Єрмаку Татарову та іншим дуже б хотілося щемити тих, кого вони вважають собі загрозою, опозицією, агентами Кремля, як вони вже там пишуть у своїх темниках. І тому зараз Офіс Президента України вирішив оцим вкидом помоніторити ситуацію, що насправді думає суспільство і чи давати хід у цій абсолютно незаконній історії, яка порушує прямі норми Конституції і є, по суті, якщо вони приймуть, ну це державний злочин. Тому, знаєте, тут є така небезпека, що сьогодні умовне громадянство України можуть забрати у Коломойського і Корбана, скажімо так, у людей з численною такою пістрявою політичною бізнесовою репутацією. Але є один нюанс. При всіх оцих, скажімо, при всьому своєму багатстві своїх біографій, і Корбан, і Коломойський, вони народжені в Україні, вони є громадянами України, це не якісь там привозні спеціалісти типу Вадим Новинський, і, скажімо так, це може породити дуже нездоровий прецедент. Коли сьогодні відбирають громадянство у цих осіб, а завтра, наприклад, Офіс Президента України вирішить забрати громадянство
Наприклад, у бійців, які будуть критикувати Мар'яну Безуглу, у людей, які повернуться із полону, які є азовцями. От, наприклад, повертається Редіс і Калина, і хочуть вони розповісти історію, як там було все насправді в Маріуполі. Чому Маріуполь так швидко захопили? Чому, скажімо так, були певні проблеми в Маріуполі, які не дозволяли нашим героям мужньо боронити своє місто? Скажімо так, Офіс президента України потім може скористатися цим прецедентом, щоб позбавити хлопців громадянства. Або, наприклад, будуть у нас опозиційні журналісти, опозиційні блогери, і будуть вони критикувати Офіс президента України. І тут Офіс президента України вирішить, а ну-ка, ми їх позбавимо громадянства, і все, на цьому закінчиться. А потім можна чесно сказати, ну так дивіться, а цей опозиційний журналіст, що він там критикує? Це ж не громадянин України чи опозиційний блогер. Так само можна, наприклад, боротися потім із політичною опозицією, із, наприклад, з Євросолідарністю, із Голосом, із усіма там мерами і керівниками громад, щоб вони не писнули і дозволяли Офісу президента України потім робити все, що їм заманеться. Ну і попутно можна замінювати українців, позбавивши їх паспортів, на любих хороших русських. Наприклад, в якості нових журналістів, хороших, можуть прийти там Варламов Кац, Невзоров, там, ну, Невзоров вже паспортизований, але тим не менше, це може бути така перша чорна вівця. Далі можна там Бажену Ринську, Юлію Латиніну запросити в якості там журналістів і крутих медійників. Можна далі паспортизувати там олігархів Фрідмана і Авана, тому що вони ж хороші, і рот не будуть розкривати на Володимира Зеленського. Навпаки, будуть працювати тут, легалізовувати свої брудні доходи російські на територію України. Тобто схема намальовується така, що можна на кістках українців, позбавляючи прав на громадянство інших українців, будувати тут маленьку і зручну Росію. Ну, як на мене, схема така достатньо небезпечна і хитка, і, чесно кажучи, це породжує такі думки, що, безумовно, проблема номер один зараз у нас в державі – це війна з Російською Федерацією, але проблема номер два – це якраз Єрмак Титаров і їхнє бажання вислужитися перед Зеленським. Як там сказав у своєму інтерв'ю вчора Андрій Єрмак, я менеджер президента і тому буду робити все, щоб було комфортно президенту. Ну, вибачте, я не хочу бачити таких менеджерів-президентів, які роблять гірше, а моїй державі, усім громадянам України і порушують конституцію і права українських громадян, в незалежності, які у них прізвища. Для того, щоб боротися там умовно із Рабиновичем, Корбаном, Коломойським, у нас є судова система, у нас є органи, будь ласка, якщо є до них претензії, давайте розслідувати. Тим паче справ на того ж самого Ігоря Коломойського не бракує. Просто давайте їм хід і нарешті призначте очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я думаю, там пан Клименко дуже швидко розбереться із справами Коломойського. Але ж ми не бачимо такого бажання, тому це банально гра така окозамилювання для українських громадян, які ще не розкусили, що таке Зеленський, що таке Єрмак і що таке Татаров. Ну, а в цілому, знаєте, така дуже неприємна ситуація, тому що Зевлада продовжує свої ігри і робить вигляд, що немає війни, немає смертей, немає численних руйнувань, немає окупації 21% території. Що, наприклад, наше велике і дуже важливе для економіки місто Харків не потерпає щодня від того, що це фактично прифронтове місто, яке обстрілює люто армія Росії і намагається його знищити. Так складається враження, що в голові у Зеленського і в його оточення зараз літо 2021 року, а не пекельне літо 2022-го. І насправді всі ці покидьки так і не зрозуміли нічого ні про країну, ні про суть влади, ні про те, куди такі ігри можуть завести нашу спільну державу. Всі ці, знаєте, розмінування Чонгару, всі ці мінські домовленості, всі ці поїздки до Мінська, всі ці так звані агенти Гурмо у вигляді Євгенія Шевченка, які там намагалися напряму шота порішати з Лукашенком. Всі ці люди з російським дужком, яких розставляли на відповідальні посади в СБУ, це ж все відповідальність за влади.
Тому краще б вони зараз шукали баги у себе в самих, а не намагалися попіаритись за рахунок того, що в когось відбирають паспорт українців. Ну і знаєте, ще один момент. Я розумію, що зараз у Зеленського відбувається своя підкилимна гра, і, чесно кажучи, якби можна було здати там Ігоря Коломойського дуже безболісно, то Андрій Єрмак, очевидно, б його здав. Тому що фаворит у Зеленського має бути один. Продюсер Валентін має лишитися один на один зі своєю зіркою Василем і крутити його, як йому заманеться. Але справа в тому, що у Ігоря Коломойського є своя шкатулка. І в ній яйце, а в ньому голка. Ну і безумовно, всі ми розуміємо, що без Ігоря Коломойського і без 1 плюс 1 Зеленський навряд чи переобереться на посаду президента вдруге. Тому мені, як медійнику, надалі буде дуже цікаво, а яка ж позиція буде плюсів і Наталки Мосійчук із цього питання. Дякую всім, хто дивився. Це був такий короткий огляд з приводу цієї такої теми про громадянство і, можливо, позбавлення його кількох політиків, прізвища яких уже там називалися і в ЗМІ, і в численних телеграм-каналах. Ну, а далі дивимося, як воно буде. І пам'ятайте одне. Ніхто не може порушувати Конституцію України. Ні президент, ні тим паче його секретутки. Дякую всім за увагу. Це були «Без цензури» і я, Марина Данилюк-Єрмолаєва.